По одному з таких і вдарили сьогодні українські дрони. У Генштабі підтвердили влучання по російському аеродрому Морозівськ Ростовської області. Прилетіло і у склади з боєприпасами, де зберігалися, зокрема, керовані авіаційні бомби. Сили оборони атакували і низку нафтобаз та складів паливно-мастильних матеріалів росіян на Бєлгородщині, Курщині та Ростовщині. Усього росіяни нарахували більше 70 БПЛА. Про неспокійну ніч на Росії Олена Гончаренко розкаже більше. Величезний вогняний гриб здіймається над Ростовщиною, лунають потужні гучні вибухи, а потім починається пожежа. Ніхіра собі! Це українські безпілотники вночі завітали на аеродром Морозівську Ростовській області. Атаку підтвердили у Генштабі ЗСУ. На аеродромі базується 559-й гвардійський бомбардувальний авіаційний полк, а також ППО, літаки Су-34 та склад з кабами. Детонація була такою, що місцевим жителям не вистачило запасу лайки, щоб описати свої враження від масштабу вибухів. Нікуди. Сили оборони підтвердили влучання у склад з боєприпасами, де зберігалися, зокрема, і керовані авіаційні бомби. Інформація щодо ураження ворожої ППО та авіації уточнюється, детонує на аеродромі й досі. Успішно відбита атака БПЛА. Ага, он як горить. Російська влада намагається приховати приліт по військовому об'єкту і повідомляє, що горять лише складські приміщення. Але не аеродромом єдиним. На Ростовщині у повітря злетіла і нафтобаза. Дрони ГУР спалили в області комбінат «Атлас». Він постачав, зокрема, паливно-мастильні матеріали військовим частинам окупантів на Донеччині та Луганщині. О! Літить! Уїжджайте! А це вже емоції жителів Орла, коли вони побачили безпілотник, який російські засоби РЕП відвели від військових об'єктів на житлові будинки. Дрон влучив у багатоповерхівку, пошкоджені кілька поверхів. Сили оборони атакували нафтобази та об'єкти зберігання паливно-мастильних матеріалів росіян у Білгородській та Курській областях. Там дрони влучили щонайменше у два резервуари з нафтопродуктами. Олена Гончаренко, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».